вас в ефірі «Тема дня». 5 років тому, з 18 по 20 лютого, в Києві загинуло більше сотні людей. Ще майже 2,5 тисячі постраждало. Відучора Україна згадує ці криваві дні Майдану, і в тому числі і Тернопіль. Як це було, я пропоную глянути у відеоматеріалі Марти Журавель. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні – тернопільські учні, студенти, військові, підприємці. Вони моляться за полеглих та за мир в Україні. Після цього учасники акції вирушають до скверу волонтерів. Боєць добровольчої армії Дмитро Гайдуцький перебував у Києві впродовж усієї Революції Гідності. Повішав ангелика в пам'ять про побратимів, які загинули. У мене також друг, близький друг загинув на Майдані. Передали мені його дітки. Я навіть не знаю, якісь маленькі дітки прийшли, вручили мені ангела. Я його символічно також прищепив на ялинку в пам'ять про своїх хлопців. Коли вішаєш, ти згадуєш багато побратимів, багато лягло на війні, багато лягло на Майдані. І важко сприймається, що їх вже нема, але вони нас контролюють. Разом зі своїми однокласниками вшанувати полеглих на Майдані прийшла учениця 9-ї школи Тернополя Анастасія Шашкевич. Ми прийшли разом з моїми однокласниками, щоб присвятити цих ангелів Героям Небесної Сотні, адже це такі символи нашої пам'яті. Аби не забути тих, хто 5 років тому загинув на Майдані, ми сьогодні згадуємо події Революції Гідності разом із нашим гостем, а це Петро Жовтовський, учасник Революції Гідності та друг Героя Небесної Сотні Олександр Капінос. Я вас вітаю. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, коли для вас розпочався Майдан? Ну, для мене Майдан особисто розпочався, скажімо так, на певній відстані. Це коли вийшли перші люди на відстоювання наших інтересів про європейську напрямку. Ось, але оскільки я не з заможної родини, не мав ні можливості ні поїхати, і в Києві я ще до того ні разу не був за все своє життя. Після того, як жорстоко розігнали активістів, побили молодь і, почувши ці дзвони Михайлівського Золотоверту, просто не міг сидіти вдома і вже підпільно готувався до поїздки в Київ, ну, оскільки знав би, що батьки не одобрили, кожна мати і батько хотіли б оберігати, то я 22 січня приїхав на Майдан. І фактично ми зараз бачимо на екрані фотографії ваші з Майдану. Це вже було набагато пізніше, в лютому, я так розумію, правильно? Так, це вже фотографії з будинку профспілок, де мене завели поранено. Буквально в той день, 18 числа, встиг побувати двічі в лікарні. Перший раз, коли була зачистка вулиці Інститутської, ми запекло оборонялися, але, на жаль, нас беркутівці вдало відрізали від Майдану. І, м'яко кажучи, розбили, вже тоді вибухали бойові гранати і було побоїще не менше, як на війні. То я отримав контузію, ще декілька таких дрібних царапин. Мене транспортували в лікарню, потім я аж вночі більш-менш оклигав і повернувся вже пішки, бо фактично рух призупинений був абсолютно. І наших хлопців, кого виловлювали по Києву, кого витягували з лікарень, і вони безслідно пропадали. Я повернувся назад до своїх побратимів. На моє здивування, хлопці фактично всі були, вже декілька було поранених, але всі були вкупі, хоча якби більшість сотень вже було розпорошено і не знали, що робитися. У нас якось в 35-й сотні Волинська Січ все було найбільш централізовано, і ми більш спілкувалися між собою. І дивом, ми навіть на такій території, як Майдан Незалежності, і по інших вулицях ми знали, де наші хлопці знаходяться, і один одного бачили. І коли і так не сильно часетна наша сотня зібралася за будинком профспілок, вже тоді там він по верхніх поверхах, і зверху бігали беркутівці, кидали звідти там то коктейлі, то бруківку на людей, і по верхніх поверхах вже вони фактично там захоплювали. Ось, і одночасно якби наші там пручалися оцим, відстояли будівлю, евакуйовували поранених і деякі речі. Ось ми за будинком профспілок фактично згрупувалися. Наш друг-побратим Сутенний
Сашко Гуч запропонував хлопцям, дивіться, зараз фактично немає ніяких ні повноважень вас щось вимагати чи казати, кожен може діяти сам по собі. Каже, особисто я залишаюся, але хто хоче, може їхати додому. Звідти вже масово йшли люди і додому, і поодинокі люди збиралися на підтримку, щоб вистояти. Але вже багато хто бачив, що там буквально кілька гектарів землі і фактично захищати не сильно є що, бо величезної кількості народу вже не було. Була вже якась невіра така в той момент. Певної кількості, коли я йшов на Майдан, а бачив звідти, ну просто тисячами люди йшли, тікали, то я не міг собі такої розкоші дозволити, типу, поїхати додому. І лякала тільки одна думка, навіть що буде, якщо ми не вистоїмо. І якось, знаєте, за весь той період часу, коли там патрулювання вулиць Києва, дуже гарно всі люди розрізняли, хто з антимайдану, хто з Майдану, коли йде 200 хлопців вдягнути кожен по-різному, як ми там куртки, дідусські черевики якісь, ось, кожен по-різному, але люди знали, що це йдуть самооборони, бо є бафи і не тхне, як з антимайданівців, коли вони заходили в метро, дуже такий насичений запах алкоголю. Повертаючись до того дня 18 лютого, фактично, ми згрупувалися, десь близько 14-17 чоловік нас вийшло, і ми розділилися ще на двоє. Одні пішли до вулиці Інститутської вже фактично, і інші стали біля будинку профспілок втримувати хоч найменший, скажімо так, прошарок вільної землі. Навпроти нас стояли ВВшники і беркутівці, які, ну, на самих активніших стріляли в шию, в очі, куди їм вдавалося. Натомість захищалися чим могли, в багатьох вже не було ніяких щитів, особисто в мене фактично чуть не весь час період Майдану не було нічого, окрім труб пластикових, 110-ки сантехнічної, які порізані, заховані під штани, під ноги, щоб від тих осколків, скажімо так, не вийти з лав. І певний бронік, який нам подарували просто наші земляки, приносили там кошти, баф так само, речі, які зношувались буквально за кілька днів. Ось шолом, який я в сусіда позичив перед тим, як їхав. Ось, і навіть ще не знав, куди я його беру, мотоциклетний. Ось, який, зокрема, також рятував. І вже безпосередньо там, коли вже відбувалася сутичка, то отримав вогнепальні поранення. В який момент ви зрозуміли, що ви, в принципі, живим можете і не вернутися вже додому? Спочатку якось всі відчували себе в безпеці на Майдані, не було якихось таких загроз, а потім вже як пощастить, так? Тобто в який момент це сталося? Ну, скажімо так, в нас, хто пригадує дійсно, як жилося в ті роки, багато людей пропадали, викрадали, віджимали бізнеси, ця злочинна банда Януковича. Ось, я вже зрозумів, що дороги назад немає, ще як вбили першого фактично нашого Героя Небесної Сотні. Ось, і я вже... 22 січня це сталося, так? Ні, це сталося фактично 20-го, а я приїхав вже на День Злуки. Ось, і білоруса також вбили. Я, відбулася вже перша і друга смерть. Я знав, що додому не варто їхати раніше, ніж ми відстоюємо свою державність, свою гідність, ось, свої світогляди і погляди. Ось, і фактично, а куди повертатися? На Майдані це хоч нас там і світили там певні вироки там по 15 років за те, що ми тільки висловлюємо свою думку. Ось, але ну в якій державі тоді жив би я і жили б мої нащадки? Я, ну, відсиджуватись, там відмовчуватись, що б я відповів би своїм дітям, внукам на старості, якби вони мене запитали, а що таке держава, тато? Що б я їм відповів би? Де ти був, коли в нас відбирали державу і державність? Що ти робив? Ти боявся, що тебе виженуть там з якогось вишу? Чи ти боявся, що тебе звільнять з роботи? Чи взагалі чого ти боявся? Чому зараз ми якби за залізною занавісою такою? Ми зараз почуємо спогади ще Ігора Крочика. Хотіла запитати ще перед тим, для вас бути на Майдані стало якимось таким ярличком патріотичності? Чи ви, знайомлячись з новою людиною, ви дізнаєтеся, чи була вона на Майдані? Чи має для вас це значення, чи ні? Ну, скажімо так, вже безпосередньо на Майдані це, знаєте, таке відчуття якоїсь певної навіть гордості, навіть
тих людей, які просто приїхали там сфотографуватися навіть біля ялинки і тому подібне. Це вже вони висвітлювали свою позицію, що вони зневажають ті закони, які забороняють висловлювати свою думку. Ось. В дитинстві і, скажімо так, в підлітковому віці з тих пісень, з тих історій наших бабусів, наших вчителів, які розказували також історичні події, наприклад, бої на Калці, як наші вітязі оборонялися, стримували Орду, як наші крутянці, які відстоювали державність тоді, навіть ще не, скажімо так, борці наших визвольних змагань, армія УПА, якої навіть було набагато більше ворогів. Це один агресор Радянський Союз, нацистська Німеччина, армія Крайова, свій зрадник всередині, які не, скажімо так, не зневірювались, хоча в них далеко тільки жеврила надія на свою власну державність. Тому я все життя мріяв, скажімо так, не просто там хвастатися або ще щось робити. Мене на Майдан ніхто не кликав, і в тому числі навіть Сашко Капінос, мій побратим Кремінь, він не телефонував, приїжджай, друже. Ми попросимо режисерів нам показати Сашка Капіноса. У нас є фотографія, аби згадали наші глядачі, героя Небесної Сотні Олександра Капіноса. Він загинув 19-го, так? Він був поранений також буквально за годину чи скільки часу орієнтовно, я не сильно розбираюся. Після вас. Смертельно поранений, так. Йому провели операцію, але, на жаль, він не вижив. І 19-го його серце зупинилося. Ось. Ви пам'ятаєте, коли ви ще спілкувалися в той день, про що ви говорили і яке це було спілкування, що вам запам'яталося? Ну, Сашко... Скажімо так, ми один одному деякі слова сказали. Сашко сказав, я тобою пишаюся, але тішуся, що це твій вибір. А перед тим він так трішки перевіряв, чого я приїхав. Як 22 січня він казав, чого ти сюди приїхав? Біля ялинки сфотографуватися? Я кажу, ні, відстоювати свої, скажімо так, права і вольності, як і раніше. А він каже, добре. Але натомість ще мені кілька разів казав, що мої там то дядько дзвонить, то мама, щоб я приїжджав додому. Материнське серце, скажімо так, відчувало в певних моментах, що я її обманюю. Насправді не канапки машу, як з перших днів заспокоював, і кілька днів ще казав, що я на Тернопільському майдані. Ось. Але також йому подякував, що він поручився за мене, бо коли створювалася сама сотня, не можна було брати людей, аби яких і звідки-небудь. Фактично, з маленького такого сильного оточення кожен один за одного ручався, і тоді вже створювалося з цього, скажімо так, певної когорти людей міцна сотня. І навіть коли були якісь сутички, буквально ми нечисельною сотнею відігравали неабияку роль в тих чи інших боях, і в нашій сотні найбільше загиблих – це 6 героїв. 6 героїв Небесної Сотні, герої України, і фактично всі хлопці були поранені. Після Майдану, не знесилились, не скигліли, як дехто з громадян, які там навіть відношення не мають до Революції Гідності. Вони там розказували, я розчарований, ще щось. Ну, а натомість нічого не робили ні заради цієї держави, ні заради власної. Дивовна сотня, як так називають? Так, так, так. І вони зразу ж першими пішли добровольцями на Схід, це і в Нацгвардію, потім хлопці, які очолили на місцях осередки там, народного контролю правого сектору, і які потім воювали один з підрозділів в полку Азов, і також звільняли досить багато населених пунктів, і в тому числі Маріуполь. Я пропоную зараз послухати ще Ігора Крочика. Він також був у ці криваві дні на Майдані, він це все фотографував, і його спогади ми записали телефоном, оскільки Ігор бере ще участь і в операції на Сході. Протидія об'єднала дуже багатьох різних людей. Там були люди, які мають тільки початкову освіту, середню. Були люди, які підприємці допомагали власним бізнесом, були науковці, були дівчата зовсім іншого роду діяльності, киянки, які в дорогих шубах допомагали носити. Чим це для них було просто як спорт, при іншій цікавленість, але
суть в тому, що, але було багато людей думаючих, тобто людей, які розуміли глибинну сутність всіх процесів, які відбуваються. І було дуже багато молоді, яка вже виросла за часів незалежної України, з якою я, ну, це прекрасна молодь, тобто, яким було по 20, по 21, по 22 роки. Скажіть, ви в ці дні, останні дні, ну, 20 числа лютого, ви були на Майдані також, так? Так, я був на 20-го, коли почалися розстріли, я прибув на Майдан. Вже зранку, коло 6-ї години, почався двіж. І бігом, мені там трошки треба було добиратися через Поділ. Я добіг до Майдана. Якраз вже стрільба, були перші вбиті, фотографувати, яких возять на цей, швидкі під'їжджають. Ну, в общем, стрільба йшла на рівні Жовтого палацу, оцих сходів і Інститутської. Я сфотографував ще, як вели охоплених декого з міліціонерів, тобто самооборона Майдану купила, і зразу ж побіг на Інститутську. На Інститутській якраз ще йшли постріли, я ще людина військова, тобто я скинувся з жовтий жилет з написом «Преса Каску». Тобто фактично я знав, що таке цей яскравий колір, незважаючи на те, що на ньому написано «Преса», все одно можна отримати кулю. Від банку «Аркада» виносили поранених і вбитих. Це я фотографував. Медики Майдану перебігали на другу сторону Інститутської, бо там теж були поранені. Ну, потім коло 10 годин стало трошки, хоча кулі ще цьохкали по цоколю готелю «Україна», по Бруківці, але вже почало все успокоюватися. Потім майданці поставили цю барикаду, яка була на рівні Арка, ну, між банком «Аркади», там, де вбитих саме більше було. І винесена крайня була барикада. Тобто це на моїх очах відбувалося. Як ви пригадуєте 20 лютого? 20 лютого я не можу пригадувати, я можу 18. Ви були в лікарні в цей день, так? Так, я вже був в лікарні в цей день і всю ніч фактично вже ж мене перевозили з одної лікарні в іншу, всі переповнені, що деякі лікарні боялися нас приймати, то там медики безпосередньо телефонували там керівництву потойки, там через якісь чорні ходи нам робили, бо деяким треба було рентгени, чи там, можливо, якісь посторонні предмети, там шрот, наприклад, в голові, чи в оці, чи в животі, чи ще щось, нам робили обстеження, потім оперували, і, по правду, медики в Києві просто героїчно рятували наші життя. Зокрема, наприклад, найкраща в Україні офтальмологічна лікарня працювала фактично до того цілу добу, і вони оперували нас 18-го, потім ще й 19-го також. За одну добу там щось було більше 20 наших поранених. І безпосередньо, що також я чув, що четверо було також і беркутівців. Ось, і вони цілодобово оперували, рятували нам фактично життя і здоров'я. Ось, низький уклін також тим людям, які нас рятували. Особисто мене, пам'ятаю, 18 числа з вулиці, вже не Інститутської, там прилеглої до неї, то фактично врятувало дві жіночки, які на такій заможній, доволі пристойній машині. Мене там трохи в кров'яці, трохи брудний, пам'ятаю, мати і донька. І вони їхали по Києву, їх зупиняли патрульні, бо виловлювали, витягували наших хлопців поранених і тому подібне. Вони там їм, коротше, дві жінки, але, по правду, сильніші духом, ніж ті, хто стояли у нас навпроти, ось, які там їх вдало відповідали і їхали собі далі, незважаючи на будь-які заборони і все ще інше. Люди, які нас переховували по квартирах, по кімнатах, по гаражах, які, не маючи ніяких медичних, скажімо так, документів, щоб оперувати, деякі шили нитками, там, хрестиками і тому подібне, деякі старалися допомагати. То, по правду, завдяки тому, що Майдан вистояв, ось, доклало зусиль чимало людей, дуже велика кількість. Ось тільки, ну, завдяки тому, що я особисто живий, що я маю можливість спілкуватися, що я не, скажімо так, не впав духом. Це завдяки моєму оточенню, моїм побратимам сотні, які ми так гуртуємося один за одно, стоїмо, які безпосередньо там, ну, скажімо так, підтримують і допомагають, піклуємося один одному. Пройшло вже 5 років, здавалося б. Чи відчуваєте ви ті зміни, які очікували тоді, коли Революція Гідності перемогла? Ну, взагалі, пам'ятаю, коли в Міністерстві агрополітики ми займали 8-й поверх, ось, то
там філософствували на деякі теми, хто що, чим буде займатися. І в кожного з наших побратимів, в тому числі з полеглих, було дуже багато планів для того, як розбудовувати цю державу. І кожен хотів це робити, але, на жаль, наш ворог вже не одне десятиліття знищує нашу державність і нас, тому після цього почалися події в Криму, потім на Сході, і це, скажімо, затруднило деякі процеси. Але насправді колосальні зміни, перш за все тих, кого зачепило, хто проніс, скажімо, там Майдан через себе, в кого були поранені чи загиблі побратими. Навіть багато, знаєте, людей, які там і продавали свої голоси, і були затятими. Там. А вас якось змінив Майдан? Революція. Чи ви вже до Майдану були сформовані таким, як ви є зараз? Не зовсім. Завжди кує оточення і наш вибір, знаєте, дорога вниз завжди легка, а вгору дуже важка. Мене формувало певне оточення, і в тому числі родина, ось, і друзі. Безпосередньо, як і всі, там і гуляв, і відпочивав, і варіати, і все інше, але розставив свої пріоритети і вже в подальшому, скажімо так, я суттєво змінився. Моя родина суттєво змінилася, хоча не раз було і крики, і нерозуміння цього всього, але все ж таки до нашого населення дуже сильно доходить. Ми тепер, скажімо так, не закриті в якомусь ковпаку, ми маємо право виїхати в будь-яку точку Європи і, скажімо так, почерпувати ті знання. Набагато більше громадських організацій відкрилося, більше національно-патріотичного виховання, молодь більше стала свідоміша і зрозуміла, що може відігравати більшу роль. Величезна кількість, скажімо так, народу усвідомило, от багато, що раніше було неможливо, наприклад, тиснути на суди, щоб винесли рішення злочинців, які, скажімо так, не одного князька поскидали. Відкриваються всі, скажімо так, крадіжки тих чи інших чиновників. Дуже добре, що в нас діє така система ProZorro, на яких по закупівлях, от, наприклад, гидять Супрун, наприклад, а до того, ну, само собою, вона багатьом перейшла дорогу, особливо, хто має долю з цих закупівель, наприклад. Той самий препарат, той самий виробник коштував раніше $200, зараз 50, наприклад. І ясно будь-кому, що ця людина, скажімо так, заважає багатьом. В нас проблема ще з судами, але все ж таки наразі не всі зміни зараз, і дуже велика особисто в мене прикро, що в нас ще працюють такі, скажімо так, відверто проросійські канали, як Інтер, Україна 112, багато преси, не переслідуються і не засуджуються ті регіонали, які з георгіївськими стрічками були, так, безпосередньо тітушки, які вбивали людей. Ми зараз здаємо водночас такий ніби тест, що ми не варвари, такі як, наприклад, на Сході або в Росії, що там захотіли гопота, позбиралися, когось знищили. Ми доказуємо, показуємо цивілізовано і тому подібне, але певною мірою, коли, скажімо так, в країні йде війна, то варто, скажімо так, робити певні дії і населення, і, наприклад, зокрема, націоналісти підтримують тих людей, які будуть проштовхувати подібні закони. І, м'яко кажучи, якби з волі президента також було більш активніше, скажімо так, не входити в долю з кимось, а, скажімо так, їх закривати, то націоналісти залюбки допомогли б закрити і Інтер, і 112, і більш активніше. Але наразі без тиску, без якогось впливу громади, без гучних слів, наразі мало хто слухає. У нас ще зовсім мало часу, але ми повернемося ще до розслідування розстрілів. В нас є коментар, і я попрошу зараз його почути. Чому мало вироків вбивцям Небесної Сотні? Зараз послухаємо представника ГПУ. Здійснюється розслідування, якщо брати загалом по всій країні, 4700 епізодів вчинених злочинів стосовно протестувальників та інших злочинів під час подій на Майдані. При цьому понад 4100 злочинів розслідуються саме слідчими Генеральної прокуратури. Із штатом у нас 46 слідчих та галузевим відділом
33 прокурори. При цьому більшість цих злочинів, ми знаємо, вчинені в різний час, в різних місцях, в різний спосіб, різними особами, та перевіряються на причетність до вчинення цих злочинів понад 15 тисяч осіб, в тому числі серед правоохоронців. Більша частина злочинів розкрита. Тобто встановлені обставини вчинення цих злочинів. В найкращому варіанті, який є у нас завершені розслідування, це встановлені і виконавці, і організатори та замовники, і пособники, у тому числі так звана середня ланка, через яких передавалися вказівки, які також можуть і підпадати під кваліфікацію організаторів злочину. На сьогоднішній день повідомлено про підозру 442 особам, слідчими Генпрокуратури 298 особам. Щодо 279 осіб обвинувальні акти направлені до суду, слідчими Генпрокуратури 158. У справах, які розслідуються або направлені до суду, під вартою перебувають 13 осіб. Їх могло би бути набагато більше, але слідкуючи за звітуванням, ви бачите неодноразові випадки зміни запобіжних заходів суддями навіть особам, які вчинили, підозрювалися у вчиненні, наприклад, 3 вбивств і 33 замахів на вбивства, які після зміни їм запобіжного заходу в квітні 2017 року втекли з України. На сьогоднішній день за результатами розглянутих судами обвинувальних актів визнано винними 52 особи. Щодо них ухвалено обвинувальні вироки. Призначено покарання, тобто результат, який в першу чергу очікує суспільство, це до позбавлення волі засуджено на сьогоднішній день 9 осіб. Постріли насправді вже 2,5 роки в судді стосовно 5 обвинувачених. Спочатку 2, потім було додано ще 3. Зараз йдеться про замовників. Зараз йдеться про безпосередніх виконавців, так звана чорна рота Беркута. Вони 2,5 роки в судах. І це єдине судове провадження, яке відповідає вимогам кримінального процесу серед усіх проваджень за справами Майдану. І воно більш-менш іде під головуванням Сергія Дячука в судді, в Святошинському судді. І я маю надію, за цим слідкують. Те, що мав на увазі генеральний прокурор, це судове провадження, так зване in absentia, за відсутності обвинуваченого, стосовно організаторів вищої ланки. Він його озвучив в цій цитаті, це Янукович, Захарченко, які, на думку слідчих, є організатором і прокурорів цього злочину, і воно може бути передано до суду після ознайомлення, ну, згідно його анонсом. Знову-таки, щодо його стану я не коментую, ми не маємо зараз об'єктивного розуміння, що там відбувається. Маємо вже завершувати програму, але хочеться дізнатися вашу думку, чи вірите ви в те, що головних організаторів буде таке покарано, тобто Захарченка і Янукович? Ну, скажімо так, покарані мають бути всі, але зрозуміло, що це, на жаль, скажімо так, такі великі справи, вони не завершуються за 1-5 років. Коли це було б, скажімо так, державний переворот, то ліквідували б всіх причетних, ми зразу і цим би закінчилось. Оскільки це у нас відбулася революція гідності, то хочемо максимально по даному законодавству. Але, вибачте мені, 14 років, потім там 15 за законом Савченко, поки він там десь сидів, і натомість, поки закінчиться суд, в нього вже і вирок обійде. Треба змінити законодавство, дійсно, і за роки, наприклад, за держзраду і за подібні вчинки мають бути 150 років, і воно плюсуватися, а не найбільше. Наше законодавство дуже, скажімо так, милосердне. Життя людини багато чого коштує, але коли одна людина знищила і вбила кількох, навіть інколи десятків людей, і інші виконавці також, вони всі мають, скажімо так, мати довічне і понести відповідальність, а не, скажімо так, кілька років відсидів, і він може ходити далі. І дивитися в очі матерям тих
дітей тих батьків, яких вбивав, і насміхатися або розказувати, я легітимний, там, я виконував свій обов'язок і тому подібне. Беркут – це злочинна організація. Має бути заборонена абсолютно форма, що охоронні, що всі інші, оця блакитна, всяча, і шеврони також. Я розумію тих хлопців, які там десь, наприклад, могли стояти, все інше. Наші деякі беркутівці Західної України не були там. Вони на центральних площах ставали на коліна, ставали і просили вибачення, що тільки за те, що вони відносяться до цього органу. Змушені завершувати наш ефір, на жаль. Я вам дуже дякую, що ви прийшли до нас і згадали ці події, важкі, але важливі. Я глядачам дякую, що були з нами. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із учасником Революції Гідності Петром Жовтовським. Дивіться нас, як завжди, на телеканалі UA Тернопіль.